В невеличкому селі Андріївка, що на Миколаївщині, проживає Катерина з родиною. У жінки четверо дітей. Розповідає, в селі немає аптеки та фельдшера. Їхати до міста 60 кілометрів. У нас немає аптеки, навіть в ближньому селі немає ні аптеки, нічого немає. А дітей оставлять, нема на кого, щоб поїхати в город і купити ліки. Саме таке основне, це, я думаю, що продукти, що дітям, особливо багатодітним сім'ям, бабушки, які вільно отримують пенсії 2000, вони на 2000 не проживуть. Волонтери з Миколаєва вже вдруге приїжджають в Андріївку, привозять людям найнеобхідніше. Вони нам привезли вже другий раз. Віші привозили дівчатам, ми 5 приїхали. І масло, і консерви, і там ковбаса, і продукти, і дитячі ігрушки. Багато привезли. І продукти треба, і віші треба, як в селі воно сносується все. Ну, віші все треба. А працюють якісь магазини? Один магазин 2 часа працює. В селищі проживає близько 70 людей. Денис подав запит в різні організації та волонтерські фонди, аби зібрати для мешканців продукти, ліки, дитячі іграшки та одяг. Ми зараз в селі Андріївка, це Миколаївський район, привезли від деяких фондів там волонтерські рухи, там Rebel Volunteers та фонд Help Heroes of Ukraine. Також ми самі там колективом зібрали деякі речі, там продукти, гігієна, одяг, взуття, трохи ліків, деяка там, ну, продуктові набори. Та привезли допомогти людям, бо в селі праці нема, і тут деякі сім'ї багатодітні, там де шестеро діток, в іншій четверо діток, ну, потрібно допомагати людям. Ні, не вперше, вже завозили сюди декілька тижнів тому, але сьогодні ми більше змогли зібрати та більше змогли завезти. Це завдяки тому, що, ну, об'єдналися з різними фондами та волонтерськими організаціями Миколаєва. Волонтери з Миколаєва розвозять допомогу у прифронтові та деокуповані села, розповідає Денис. Завжди їдуть туди, де складна гуманітарна ситуація. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.